Абітурієнти з окупованих територій можуть подавати документи на вступ до Таврійського університету до 20 липня. Пізніше буде другий етап вступної кампанії, який триватиме до 20 вересня. Вступ для абітурієнтів з Криму та Донбасу здійснюється за спрощеною програмою без проходження ЗНО. Перше, що треба зробити – звернутися до освітніх центрів Крим-Україна та Донбас-Україна. Там абітурієнтам допоможуть заповнити освітню декларацію та розкажуть, коли і які вступні іспити складати. Ректор Таврійського національного університету Володимир Казарін закликає тих, кому не вистачить бюджетних місць, вступати на контракт, а університет згодом допоможе контрактникам якнайшвидше перейти на бюджет. Если у тебя сейчас не получается на бюджетное место, я всем говорю, поступайте на контрактное, пишите заявление, не пугайтесь. Вы поступите, может быть, даже ничего платить и не придется, потому что вы поступаете, и тогда на вас, как на студента, мы пишем письмо в министерство, что у нас из Крыма поступил еще такой-то, еще такой-то, еще такой-то, это не учтено было раньше. И просим ему дать додатковое бюджетное место, добавочное бюджетное место. И в 70% случаев наших заявок нам министерство выделяет дополнительные места. И дети переходят с контрактного места на бюджетное место. Ректор також гарантує, що університет надасть місця в гуртожитках всім без винятку, допоможе студентам працевлаштуватися під час навчання або запропонує літній підробіток за кордоном. Студенти університету можуть стати програмістами, журналістами чи педагогами, отримати економічну або філологічну освіту. Завкафедри східної філології Олександр Бессараб каже, що для сходознавців відкриваються широкі можливості, зокрема навчання за кордоном. Так, у нас університет і кафедра підписали вже не один, скажімо так, десяток договорів з різними університетами країн Сходу. В минулому році ми відправили студентів, була така група десантна в цей такий нелегкий час коронавірусу. 2, 3, 4 курсу ми відправили до Туреччини на повний другий семестр для проходження навчання. Це було і навчання, і стажування, тому що вони паралельно закінчили там семестр і дистанційно вони навчались в університеті. Цього року кафедра східної філології оновила освітні програми для охочих стати знавцями кримсько-татарської філології. Так, бакалаври зможуть вивчати не тільки кримсько-татарську мову та літературу, а й англійську, та більше практикувати переклад. Магістри ще й зможуть вивчати основи журналістики. Старший викладач кафедри Афізея Мірамзаєва каже, що окрім кримсько-татарської, майбутньому тюркологу потрібно знати й інші східні мови. Тому на кафедрі можна додатково вивчати арабську, перську або іврит. Хотіла б сказати, що кримські татари все ж таки обирали свою рідну мову, хоча б в бакалавраті, а магістратуру вони можуть обирати будь-яку іншу, тому що, не знаючи своєї культури, своєї мови, не можна реалізуватися у світі. Людина повинна знати саму себе початково. У Таврійському національному університеті чекають на абітурієнтів з окупованих територій і нагадують, що при собі треба мати довідку переселенця, документ, що посвідчує особу, а якщо його немає – свідоцтво про народження.